Шоколад – один із найулюбленіших продуктів жінок, дітей і навіть чоловіків. Існує його дуже багато видів та сортів, а в перекладі «шоколад» означає «їжа богів». А ще кажуть, що шоколад містить собі гормон щастя і здатен піднімати настрій. Отож, сьогодні ми познайомимося з шоколадом ближче. Ходімо разом з нами. Микола Данцев – засновник шоколадної студії «Генератор ідей». Свою історію кохання з шоколадом розпочав у 2009 році, коли зайшов у Франції в шоколадне ательє. В Парижі я зайшов в удивительне місце. Вот шоколадный бутик, вот огромное количество шоколада, шоколадный фонтан, наверное, где-то метр высотой, вот течет, то есть там платишь какие-то деньги, я уже не помню, берешь вилочку, берешь там бананы, клубнику, просто шоколадик сразу съел, вот и так я ел, вот много я в день посетил где-то около 5 или 7 шоколадных вот таких ателье. Вот, меня сотрудницы потащили на мастер-класс. Мастер-класс, конечно, был самый простой. Вот, мы делали шоколад, соответственно, делали, сразу ели. Было много чая, вот, съели все. Потом я еще на один раз записался, ну и стал увлекаться, стал ездить туда же, во Францию, Бельгию. Повернувшись додому, Микола вирішив вносити культуру шоколаду і в нашому місті та створив шоколадну студію. Первое, мы помогаем, наверное, людям разобраться, что такое шоколад вообще, почему шоколад, что называется шоколадом, больше исторических каких-то дат, событий, как шоколад попал, потому что многие не знают. Очень многие до сих пор считают, что шоколад растет на кофейных деревьях. В закладі більше уваги приділяють творчості, проводять майстер-класи та святкують дитячі дні народження. Всі цукерки ручної роботи із якісного шоколаду виготовляються за рецептами бельгійських майстрів та особистими рецептами Миколая. От зараз чекає собака наша. Чекає, це звичайна статуетка керамічна, її купили в магазині. От, і зараз вона чекає, щоб з неї зробили форму. От буде точно така шоколадка. Якість шоколаду залежить від какао-бобів, адже вони і містять основу цього продукту. А останнім часом виробники виготовляють шоколад із різних замінників – синтетичного та пальмового масел. Чим краще шоколад, тим послівкусі ощутимее, чим як тільки додаються якісь комбінувані рослинні жири, одразу послівкусі перестає взагалі существувати. Якщо ви, наприклад, покупаєте якусь конфетку або плитку, наприклад, берете, вроде бы она ломается также, вроде бы треск создается такой свойственный шоколаду. Это вот отличие шоколада. Шоколад, когда ломается, вот, шоколад трещит. Вот, есть, допустим. И кладете в рот кусочек шоколада, и потом раз, сразу ощущаете во рту вот привкус какао и привкус мыла такого. Это уже не шоколад. Особливістю студії є те, що цукерки, які тут виготовляють, із різними незвичними для нас смаками, з абсолютно різними інгредієнтами, зі спеціями і навіть із перцем чилі. До речі, цукерки із перцем є одними із найпопулярніших серед поціновувачів шоколаду. Якщо в настоящий шоколад положити перець чилі, то перець чилі починає відчуватися тільки тоді, коли починається послівкусія шоколаду. Тобто, коли шоколад вже вот на таком простом уровне переживал, уже начинает, ты его уже, он уже полностью обволок тебе вот полностью горло, и начинается вот такое послевкусие шоколада, когда тогда приходит перец чили, и тогда начинается легкое чувство такого перца, остроты, чуть-чуть совсем. Мені теж пощастило побувати в ролі кондитера і створити цукерки. Потрібно розтопити і ретельно вимішати шоколад, щоб не було грудочок. Ось такий шоколадний рай. Можу сказати, що я потрапила в шоколадний рай. І мені не дуже хочеться змішувати, а хочеться скуштувати. До речі, слід зазначити, що ефект танення шоколаду в роті прирівнюється до ейфорії від поцілунку, а навіть іще більше. Тому якщо ви не закохані, жінки і чоловіки, сміливо куштуйте шоколад. Це краще, ніж поцілунки. Тут беремо конфетку, бросаємо прямо його в шоколад. Потім отак от вилочкою раз,
И достаем конфеточку. Вот. Убираем лишний шоколад. Вот так вот мы немножко красиво сделали. Шоколад имеет такое свойство, он стягивается. То есть, если мы вот так будем делать, лишний уберется. Мы теперь вытираем об бортик, вытираем конфетку и бросаем его в какао. И мы его теперь вот так вот обваляли. Обваляли, вот у нас получается вот конфетка. Далі на нас чекала найприємніша мить – скуштувати свої цукерки. Ось що у нас вийшло, ось такі цукерочки. Мій особистий досвід виявився вдалим. Може, вони ще не дуже такі гарні, як, наприклад, у Миколая, але я переконана, що вони дуже смачні. І в мене вже навіть є перший клієнт, який зараз пробує мою цукерочку. Анюта, вона мені допомагала морально, тому що весь час, поки ми готували цукерки, вона спала. Анюта, пригощайся!